Ви вже все знаєте. Ви знаєте те, що потрібно їсти менше цукру. Ви знаєте те, що потрібно більше салатів та овочів. Не снідати кавою з тістечками, а пити більше води. І ось ви пробуєте, але воно не закріпляється надовго. Постійно щось трапляється. І оп, і знову вже все по-старому. Це схоже на якусь залежність. І знову потрібно навантажувати, збиратись та робити цей важкий новий старт, який в подальшому одинаково завершиться. Я знаю вихід з цього замкненого кола. Мене звати Ростислав Романів. Я ліцензований євродієтолог. Працюю в Іспанії. За 5 років практики я допоміг вийти більше 1000 людям цього замкнутого сценарію. Приходьте на безкоштовний вебінар, на якому поділюсь своїми підходами до харчування. Ми з командою називаємо його раціональним. Це коли замість того, щоб обмежувати себе в їжі, вам навпаки буде доступно багато їжі у день. Таким чином, як і тисячу моїх клієнтів по цілому світу, ви завжди будете ситі, втратите постійний стрес з голоду та забудете, що таке зриви. Більше на вебінарі в четвер о 19:00. Реєструйтесь прямо зараз. Тисніть на кнопку під відео. Побачимось на вебінарі.